У відео детально розповідаю, кому треба, а кому не треба касовий апарат у 2023 році. Також ділюся практикою використання касових апаратів і безпосередньо розбираю ці всі деталі на конкретних платежах. Впевнений, це відео вам буде корисним, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми відео, контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику. Як називається закон, який регулює питання застосування касового апарату, ви вже дуже, напевно, добре знаєте, але зараз бачите його на екрані, як він називається. Головне, на що я хочу звернути увагу, це хронологія змін у цьому законі. Відповідно, в нас останнім часом відбувалося не так багато змін. Останні зміни, які ми будемо брати до уваги, це 1 січня 2022 року, коли ввели обов'язкову фіскалізацію. Потім, на жаль, рашисти на нас напали, але ми вже скоро їх переможемо. Так от, зміни почали вносити вже в зв'язку з війною, і, зокрема, в березні внесли зміни в закон, невеличке речення, яке заборонило податківцям штрафувати підприємців за порушення норм закону про касові апарати. Потім в серпні місяці внесли невеличкі технічні правки стосовно визначень РРО, які стосуються банків, і в принципі все, жодних інших змін в закон про РРО не вносили. Таким чином, як ви бачите вже по сьогодні, вже по 2023 рік, починаючи з 2022 року, змін в правила роботи з касовим апаратом фактично суттєвих ніяких не вносили, тому всі правила, які ми з вами обговорювали раніше, будуть актуальні, і зараз ми всіх їх підсумуємо, враховуючи нові поточні роз'яснення податківців. Але зверну увагу, що якраз найближчі зміни, через які ми все це обговорюємо, це зміни, які мають вступити в силу з 1 липня 2023 року, і згідно обіцянок влади, вони повертають обов'язкову фіскалізацію, тому ми, власне, до цього мусимо підготуватися і зробити висновок, кому все ж таки треба буде касовий апарат, а кому не треба буде. Відверто кажучи, ще на рахунок повернення фіскалізації масової, я сподівався, що її не будуть повертати до того моменту, поки не напрацюють новий закон про касовий апарат. Оскільки поточний закон, який регулює фіскалізацію, ну, відверто кажучи, старуватий і не відповідає сучасним реаліям. Нема нормального регулювання інтернет-платежів, нема нормального регулювання повернення коштів, внесення авансів, передоплат, післяплат. Все це не врегульовано, регулюється позиціями податківців, які сьогодні одні, а завтра інші, і це, звичайно, що погано впливає на бізнес-клімат в цілому і на діяльність бізнесу. Тому я сподівався, що все ж таки розроблять новий закон, але, як ми бачимо, скоріш за все, таким шляхом не підуть. Стаття 3 закону про РРО є досить фундаментальною. Вона нам говорить про те, що якщо у вас є розрахункові операції, неважливо, чи вони готівкові, чи безготівкові, вам потрібно видавати фіскальні чеки і, відповідно, пробивати їх через реєстратор розрахункових операцій. Єдине невідоме в нас з цього визначення є, що таке розрахункова операція. І це визначення нам теж дає закон. Пункт Б статті 2 закону про реєстратор розрахункових операцій визначає, що ж таке розрахункова операція. В першу чергу, це приймання від клієнтів ваших готівкових грошей, крім того, приймання платіжних карток, приймання чеків та жетонів або тому подібних речей. І це приймання має здійснюватися за місцем здійснення розрахункової операції за товари чи послуги. Я вам спеціально підкреслив ці 4 ознаки, які дає визначення, для того, щоб ви могли порівнювати до своєї ситуації і робити висновок, чи є у вас розрахункова операція, чи немає розрахункової операції. Як ви бачите, з цих законодавчих положень, які я вам показую лише самі ключові, можна зрозуміти, що те, чи потрібен вам касовий апарат, чи не потрібен вам касовий апарат, в більшій мірі залежить не від того, чим ви займаєтесь, а від того, чи є у вас розрахункова операція, чи у вас її немає. І від цього ми якраз зараз будемо на детальних операціях все проговорювати. Знову ж таки, ми проговорили визначення, і тепер беремо конкретні типи платежів і конкретний коментар, треба чи не треба касовий апарат. Ну, коли ви приймаєте від своїх клієнтів в торговій точці чи в точці надання послуг готівку безпосередньо від клієнта, очевидно, касу треба, і те саме відбувається, коли у вас є еквайринг, тобто коли клієнти платять через термінал банківський своєю картою. Тут жодних спірних моментів немає, це повністю відповідає визначенню, яке ми з вами проговорювали, тому касу застосовуєте. Проте, звичайно, це були банальні операції, які, в принципі, і так всім були зрозумілі. Найцікавіше – це спірні операції, які ми зараз з вами проговоримо. Досить популярно зараз, коли пройтись по магазинах, можна зустріти, що багато де можна оплатити QR-кодом. І чи треба, відповідно, на такі оплати касовий апарат, і податківці вже поспішили і навіть випустили своє роз'яснення по цьому питанні. І роз'яснення насправді досить банальне. Якщо, власне, реквізити QR-коду ведуть на IBAN-рахунок, то касу не потрібно. А якщо реквізити QR-коду ведуть на еквайринг, то тоді касовий апарат потрібен. В принципі, досить очевидно, і це все випливає із визначення, яке ми з вами проговорювали. Якщо ви інтернет-магазин, то досить популярно для інтернет-магазинів забирати готівку на номер.
Новій Пошті. В такому випадку ви теж забираєте готівку, це очевидно підпадає під визначення розрахункової операції, тому такі платежі фіскалізуємо. Крім того, є способи дистанційної оплати за товар чи послуги, наприклад, на ключ-карту або, наприклад, на еквайринг, коли можна ввести реквізити карти на сайті і зразу оплатити. Причому можна оплачувати і за кредити, і за оплату частинами. Це все ми будемо говорити як в одній загальній масі. Відповідно, на ці платежі нам потрібно фіскалізувати і потрібно видавати фіскальні чеки. Проте, знову ж таки, ви вже, напевно, біжите в коментарі і хочете уточнити, а на ключ-карту дійсно треба касовий апарат? І, відповідно, я вам уточнюю, що тут залежить. Якщо вам на ключ-карту Привату оплачують в межах Приватбанку, то тоді в такому випадку касовий апарат не потрібен, оскільки Приватбанк, скажімо так, потурбувався за своїх клієнтів і платників, і він автоматично перекидує на реквізити IBAN. А коли йде оплата на IBAN, то касовий апарат нам не потрібен. Відповідно, якщо у вас мікс банків, де нема перекидки на реквізити IBAN, то тоді фіскалізація потрібна. Хочу також зазначити про ті нюанси оплати, коли виходить така конструкція, що ви не товари продаєте, а послуги. Причому ви послуги продаєте повністю дистанційно, без жодного контакту з людиною. І в такому випадку в нас є пункт 14 статті 9 закону про РРО, який говорить, що якщо послуги надаються дистанційно, там немає жодного контакту з клієнтом, ви бачите норму зараз на екрані, то в такому випадку це є виняток, і навіть якщо це розрахункова операція по визначенню, все одно фіскалізувати такі платежі не треба. Тобто, якщо ми підсумовуємо всі платежі, то бачимо загальну тенденцію. Коли клієнт вводить реквізити IBAN, або коли його автоматично перекидає на реквізити IBAN, всі ці платежі не фіскалізуємо. Ну, це типові платежі, коли ви в Нової Пошти не забираєте кеш, готівку, а вам Нова Пошта скидає на рахунок. Так само, коли клієнт безпосередньо оплачує на рахунок. Так само ми з вами проговорювали з Привату на Приват на ключ-карту, Приват перекине на оплату на IBAN реквізити. Всі ці платежі не потребують фіскалізації навіть після 1 липня. До речі, напевно, важливим питанням, яке у вас може виникнути, а що якщо мікс платежів? Якщо мені платять готівкою, я фіскалізую і маю касовий апарат, а також платять безготівкою, чи треба мені касу? І тут податківці, на щастя, стають на бік платників і кажуть, що, відповідно, якщо у вас є мікс платежів, то на готівкові видаєте чеки, на безготівкові чеки не видаєте, роз'яснення бачите на екрані. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, де я детально розповідав про підбір кведів, як їх правильно обрати, я розповів в тому відео, тому переходьте, побачимось в наступному ролику.